Віктор Іванович Зарецький – визначний український художник-шістдесятник. Його ранній твір «Дівчинка з соломинкою» є одним з кращих дитячих образів в українському мистецтві ХХ століття. В літній сонячний пейзаж органічно вписана постать дівчинки. Засмагле обличчя відтіняє біла хустка, з-під якої вибивається неслухняне руде волосся, мов ці соломинки, одну з яких вона тримає в усміхнених вустах. Ця картина виявилась співзвучною настроєм 60-х років, періоду відродження національної ідеї та демократичних поглядів у суспільстві. Пейзаж «Молодик». Чарівна краса літньої ночі, дзеркальна поверхня водойми, пишні крони розлогих дерев створюють загадково-романтичний образ. Але напружений у своїй насиченості зелений колорит починає тривожити. Висвітлена частина водойми вкривається ряботинням. Темні хащі дальнього плану розбурхують уяву. А молодий місяць, щойно народившись на гарну погоду, відразу потрапляє у тенета зловіще сплетених оголених гілок. Зарецький багато і плідно працював не лише як живописець, а й як монументаліст. У фоє Сумського академічного театру драми та музичної комедії імені Щепкіна глядача вражає монументально-декоративне панно «Сім птахів, сім нот». Єдине в Україні воно було відлите на Сумському фарфоровому заводі. А працювали над ним художники Василь Веретюхін, Василь Єрмоленко, Віталій Шевченко та Анатолій Шарко. Справжній витвір мистецтва довжиною 26 метрів складається із 608 шматків порцеляни, по 30 кілограмів кожний. На його створення було використано 140 грамів сусального золота та 12 кілограмів глазурі. Завдяки копіткій роботі майстрів, гармонія форм та феєрія фарб, підсилених золотим блиском, створюють відчуття урочистості і є алегорією життєрадісних музичних акордів, витоки яких криються у самій природі.